кроме турецької ікони, давайте досліджуємо. І вибачте, якби я це відкривав в Нью-Йорку, то це було б зрозуміло. В Нью-Йорку, так? І люди не задавали питань, що хто такий Малевич, чи в Берліні, ніхто. Кожен, навіть людина, яка не має постійного місця проживання, знає, хто такий Малевич. Розумієте? Тільки в Україні чомусь мало хто знає, хто такий професор Малевич. На жаль. Але ми це надолужуємо. Ми заповнюємо цей вакуум відсутності інформації. Зрозуміло, ми вам дуже дякуємо. Прошу вас.